Капітальний ремонт відділення Лівобережного управління соцзахисту населення на фінішній прямій. Поки ж відвідувачів обслуговують прямо в коридорі. Люди схвалюють зміни, що відбуваються, і з нетерпінням чекають відкриття нового офісу для прийому. Серед них і дніпрянка Марина Первак. Каже, ремонт оптимізує роботу закладу і людям буде комфортніше. Завжди приємно, коли ти заходиш в обновлений корпус, де кожен відповідає за своє направлення роботи, і нету столпотворення, і в кожному відділі спеціаліст, який відповість конкретно по тому питанню, по якому ти прийшов. Після ремонту в управлінні соцзахисту відвідувачів на вході зустрічатимуть два координатори, а в залі одночасно прийматимуть 6 фахівців. Щодня цей офіс відвідують майже 300 людей. Аби людям було зручно очікувати своєї черги, зараз у приміщенні облаштовують спеціальні зони. Там будуть диванчики та дитячий куток. В цьому великому залі будуть приймати спеціалісти із 3 відділів. Це відділ прийому громадян з питань надання всіх видів допомоги, відділ соціальних гарантій і відділ персоніфікованого обліку. Тобто представники будуть тут знаходитися від кожного відділу. Звичайно, проблеми кожної людини будуть вирішуватись набагато швидше, бо людині не треба ходити вже в 3 кабінети, а прийшовши і взявши талончик на прийом, людина одразу може вирішити 3 питання. У міськраді говорять, будівлі соцзахисту не бачили ремонтів за 20 років, тому оновлення давно було на часі. У Лівобережному відділенні соцзахисту капітально реконструювали приміщення під відкритий офіс та коридори. На першому поверсі у всіх кабінетах замінили вікна та двері. Ще провели ремонт у вбиральнях, встановили електронне табло та облаштували пандуси для маломобільних відвідувачів. Створюються нові вже современные офисы, open space, открытое пространство для принятия наших посетителей, где уже будет действовать, вы сейчас ее увидите, она уже монтируется, электронная очередь, люди могут дома будет записаться к нам на прием, прийти записаться, получить талончик и не ожидая, не стоя в очереди, могут попасть, то есть значительно сократить свое время. У новому офісі Лівобережного соцзахисту дніпрян прийматимуть вже за тиждень. Альона Гребельник, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».